На подвір'ї Коломийського палацу культури багатолюдно. Тут мистецький заклад розпочав день відкритих дверей. Пані Ольга прийшла на захід разом із 6-річною донечкою. Каже, що дівчинка одразу ж побігла, бо хоче оглянути всі локації. Вона бачу, дивиться зацікавленими очками. Ми будемо слідкувати, на що впаде її взір, там будемо і цікавитися умовами. Подобається малювати, подобається танцювати, подобається думати, креативити. От будемо в такому настрої дивитися. А от 11-річна Єва вже обрала гурток до вподоби. Мені цікавий гурток танцювальний гурток. Я хотіла попробувати сучасний стиль танців. Театр танцю очолює Надія Челенко. Це сучасний вид мистецтва, тому жінка очікує, що сюди прийде чимало діток. Танцювальний наш колектив «Рідан» щиро запрошує діточок поринути у світ танцю, у світ хореографічного мистецтва. І у нас проходить добір у групи діточок по класичному танцю та сучасному танцю. Культорганізаторка Лариса Олексюк каже, що діти мотивують працювати і творити. А ще вона переконана, вони майбутнє, за яке борються наші захисники. Діти надихають, а зараз цей час для них це взагалі як розрада йде. Вони, в них дуже, я вам скажу, яскрава фантазія, уява. Я завжди їм даю зразочок, але вони завжди щось своє додають. І це дуже добре, тому що кожного своє бачення того чи інакшого виробу і взагалі кожного своя фантазія. У народному домі працює десяток народних аматорських колективів. Є й цікаві гуртки. У нас займаються групи, кому 40 і чуть-чуть далі. Так що у нас і такі гуртки є, де ви можете займатися латиноамериканськими танцями, народними танцями і доєднуватись також до вокалу. А зараз ми робимо різні майстер-класи, щоб показати, що саме відбувається у нас в народному домі. Під час дня відкритих дверей керівники гуртків, студії та ансамблів повністю укомплектували свої склади і вже готуються тішити концертами. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «Раї».